I could not imagine that actually at 3 a.m. London time I would find out that actually my home is bombed. This is my uncle. He's like my father. Вот это вот, смотрим, вот столько стекла было здесь. Oh my goodness. Вот это стекло склад был у Оли в комнате. Все, если она не поехала бы на Мюнхен, то все было бы на мере. Це мене підкинуло в тій кімнаті. This is my mom. See, I've just got a message from my mom. Finally, I couldn't reach her. She's been taking a shelter, she's hiding in the basement. Брата викинув в окно, і мати у нас лежача була. Я її взяв на руки і теж витягнув в вікно. Вона ще була жива, але мені кажеться, скоріше всього вона задихнулася від дишу.